Доброго ранку всім тим, хто приєднався до ранкових курасанів. Доброго ранку! У нас завжди весело, хоч ми сонні, не виспані, але в будь-якому випадку удаємо, що ми щасливі, веселі, спривані. Тому що ми постійно сидимо, нам треба вставати, щось робити, якусь зарядку. Ні, насправді ми нічого не удаємо. У нас дійсно тут гарно, весело, чудово. Зараз будемо снідати разом з вами. Виставляйте всю свою їжу, яка у вас є, а ми будемо готувати, от, наприклад, як Юля Крапівна вже приготувала собі салатик, оскільки вона намагається скинути зайву вагу. Її тренер сказав, що їй потрібно скинути 4,7 кілограма. От. Скажу вам чесно, що вона цього дотримується, Юлія, я тобі хочу похвалити. Скільки вже скинула? Та що скільки? Ми ж раз в тиждень. Раз на тиждень. Це таємниця, завтра дочекайтеся, Крапівну буде міряти її тренер. Улюблений Тимурчик. У нього п'ятеро дітей, Юля, заспокойся, зберися, будь ласка. Я пам'ятаю про це. А що це за слова в нас написані? Вибач, дякую. Ми знаємо, що це існують такі слова, нормально, нічого страшного. Ліночка, ти не пам'ятаєш вчорашній день, а я що, лінгвіст? То був у нас Олександр Голуб. Вчорашній день особливо. Я хочу сказати, ось чому ці слова написані на нашому фліпчарті. Вчора Слава Соломка припустився невеличкої такої помилки, дав налисника Ліні Горбач маленького, от, і потім на всю країну, вперше в своїй історії, він вибачився перед нею, сказав слово «вибач», Ліна. Невзначай, ну, так вибач. Славко. Невзначай так. Ну, бачите. Але мовчки. Мені здається, вчорашній урок йому не допоміг. Що то, за якою системою тебе? За якою системою? Макаренко чи Сухомлинський? Він робить висновки, тому що він замовчує. Слайк, ти вивчив слово «вибач», тобі тепер потрібно вивчити слово «дякую». Так, сьогодні в тебе другий урок, сьогодні ти вивчаєш слово «дякую». Тобі для того, щоб ти зафіксував, для того, щоб ти... Боже, яка я малесенька. Дорогі мої, прокидайтеся, нехай тільки позитив буде у вас зранку, нехай тільки добро буде в вашому серці. І пішов, от бачиш, добро... Зараз прийде, розумієте? Ні, зараз. Благодійно. Ну, для того, щоб ти завчив на пам'ять слово «дякую», тобі я дарую ось цю книжечку. Для того, щоб твоє виховання з кожним днем все кращим ставало, тобі ще потрібно докупити книжечку «Будь ласка» і «Доброго дня». Все. Добре, Юлечка, добре. Буду вивчати всі ці добрі слова. В блакитному був добром, в жовтому ти став злом. Я не знаю, чого там. А я зараз вдягну коричневе і зіпсую вам весь ефір. Коричневе? Так, якщо ти вдягнеш пір'ячко, то ти будеш зіркою цього ефіру. Гляньте, Слава Соломка сьогодні в новинах. Діркою. Ну гляньте, прекрасно, Славко, ну чому? Нормально, ой, чудово. Ой, яка красуня, прямо таке неземне. Гарно дуже. Ви знаєте, друзі, от я вам що хотів розказати. От хочу дуже подякувати київській владі і Олександру Попову за те, що вчора не можна було півтори години викликати ніяке таксі. За те, що через те, що весь Київ стояв, не можна було ні зловити попутку, ні влізти навіть в маршрутку, тому що вони були забиті людьми, ні немов би кавунами. І дуже хочу подякувати тим, вибачте на слові, от... які заблокували станцію Хрещатик і станцію Майдан Незалежності, тому що от вчора я, власне кажучи, потрапив на переході, я от подивився їхати на метро, хоча було це отак от в об'їзд. Станції Палац спорту на Льва Толстого, от перехід тривав, щоб ви розуміли, станції на станцію, 20 хвилин. І отак от все в це... Юля, це не смішно. Що не смішно? Люди втрачали свідомість. Через що? На переході на станцію, тому що був такий великий натовп був на станціях. Славік! Треба згадати, що влітку наші можновладці і особливо працівники ЖКХ старалися. Вони виходили з лопатами і тренувалися. Справа в тому, що перекрили станції. Справа в тому, що закрили вхід. Сказали, що їх замінували. Там, мені здається, мін більше залишили собаки, які приїхали з кінологами, аніж тим було багато заміновано. Ну ти розумієш, після цього видно, що вони працювали. От реально, оцей маленький, Валера, знаєш, тунельчик, отакий, який саме над цим, 15 хвилин ми в ньому от реально стояли. Люди почали втрачати свідомість, були перелякані. І реально я відчув оцей страх от замкненого простору, тому що коли ти стоїш, і воно не рухається, і купа людей, і ти розумієш, що от просто отак от зараз ти захочеш вийти звідси, і ти нікуди ніяк не вийдеш. Дякую вам, дорога київська влада. Друзі, хай вам буде щастя. Київська влада, власне, чиновники Київської міської державної адміністрації, що роблять? Вони зустрічаються, вони ходять по кафе, вони проводять різні мітинги, різні зустрічі. Це правда. А вони між іншим по метро не ходять, їм там не цікаво. Друзі, ми могли їх втратити, Соломку, але, на жаль, цього не сталося. На жаль, на жаль. Славік, сьогодні я тебе повезу додому особисто. Особисто. Будь спокійний, нормально. Валера, мені здається, він спеціально.
вона так робить. Чим ти нас будеш годувати сьогодні? А чим я? Сьогодні такий просто... Ти як в томогологу банан в рот? Сьогодні люди одна їсти банан. Тобі в рот, не в рот, щоб кінець кінця ми збулися. Так, будь ласка, можна якось не так еротично банан показувати в моїх руках? Що це за... А ти тримай його нормально. А як я його тримаю? Як сапку тримай, тоді буде не так еротично. Що ми будемо їсти, Юлечка, розкажи. Так, у нас, сьогодні, буде? У нас сьогодні смузі. Смузі. Мила моя смузі. Мила моя смузі. Сьогодні у нас смузі буде... Ось. Що це таке? Знову сельдерей. Та нормально я тримаю. Все вже, дивіться. Давайте, я буду тримати, а ти будеш розповідати. Все, Лера, у нас є банани, є груші і все. Все зараз будемо збивати в блендері, а ви розповідайте новини, тому що якось так сьогодні... Їх потрібно подрібнити. Ну, їх потрібно порізати, беріть. Порізати. Так. Ну, Ліночка. Тоді я вам розповім, що порізати мені треба, чи я вам новину розповім? Давайте я розповім новину. У нас є вітчизняний автомобіль, який називається Нива. До речі, чоловік новоспечений. Це молодий чоловік Лоліти, він їй подарував автомобіль Ниву, і тепер вона їздить саме на ньому. Не Porsche Cayenne, там, не Range Rover, да? Не Subaru, а тепер вона їздить на ньому на свою дачу. От, цей автомобіль, значить, він проходить скрізь нас рятує, і у нього прохідність краща. У нас на дачі жахливі дороги і машину шкода. Тож, тому чоловік вирішив зекономити, власне, на такому автомобілі і подарувати Ниву. А ще, друзі, у нас в студії ранкових курасанів перебуває прекрасний співак, людина Аркадій Войтюк. Ви його пам'ятаєте, Аркадій, ми тебе запрошуємо до сніданку. Поки що нема чого їсти, ну, принаймні, не послухати талановитих... Тримай, будь ласка. Послухати талановитих людей ти зможеш. Селера, будь ласка. Аркадій? Так, я поняв. Гречки з котлетою не буде сьогодні? Поки що не буде. Не буде. У нас все... Ми за здоровий спосіб життя. Їж грушку. Ріж грушку. Ти можеш порізати грушку? Вмієш різати грушку? Ти ж хірург за освітою. У нас би згинуло все. Аркаш, можна Аркаш тебе називати? Дай, як, до речі, тобі Юля називає? Аркадій, Аркаша. Окей. Аркадій, ну від вас ніякої роботи. Ну що це? Ми вже сіли 30 секунд, а... І груші не порізати. Юля любить по-швидкому. А як треба різати тобі грушу? Кажи зразу. Ну, а кісточки ви хочете, щоб були в смузі? Ні? Зараз ну, що буде? Це? Ладно, все порішаю. Кісточку потрібно. Давай, Аркаша, давай. Як людей різати, так виріжете нормально. Все, все. А як кісточку, так зберігаєте. Аркадій Войтюк на TVI за їжу працює. Не за їжу. Ми їсти вам не дамо. А взагалі, що відбувається зараз в твоїй творчості? Що робиться? Що робиться? Зараз ми випускаємо ще один мега-серйозний кліп. 20-го числа, я надіюся, що це буде. Дуже серйозний? Дуже серйозний. Такий дорослий. Ну, у мене нова пісня «Алло, алло». Ага. Взагалі, в лютому я роблю презентацію. Це ж почула була пісня про «Алло». Ну, інакше. Ну, там інакше, там два слова, ну, вони не грають ролі взагалі такої. Але пісня дуже така серйозна, мощна. Ми будемо представляти скоро мій диск, альбом в лютому. Так що в мене все отак тільки починається. Але можеш пару рядків заспівати про «Алло»? Ні, не хочу. Не хочу. Та, це серйозна пісня дуже. Зараз народ знервується вранці. Будь ласка, в ефірі ранкових курасанів не хочу, не можу, не буду. Ні, ну, ти хочеш, щоб сьогодні зранку хтось плакав? Хочу. Що, така сльозлива пісня? Ну, серйозно. Ну, дочекайтеся, буде прем'єра. Про копійки, про гроші. Про копійки. Це соціальна тема. Здається, останнім часом ти набрав кілограм 20-30 ваги. Ні, тож... я похудав. Це анорексія? На 10. Ні, не дай Господи. Не дай Господи. Ніякі і не глисти, так. З правої сторони анорексія. Слухай, Аркадій, а що у вас зараз відбувається взагалі з Юлею? Юля, ти скажи, хто це Юля? Юля – це дружина, друзі, танцівниця, значить, шоу. Танцюють всі, взагалі, вона, я так розумію, і хореограф-постановник, так? Ну, є такі, так, корпоративи, свадьби. Працюєте ви зараз, значить, над створенням сім'ї повноцінної? Ну, так, ну, звичайно. Ну, весілля є весілля, сім'я є сім'я. Ні, ми працюємо, ми зараз більше працюємо, поки що, не так, щоб розмножатися. Де ви живете? Ви наймаєте житло? Ну, слава Богу, ні, у нас своє, слава Богу. Є своє житло? Да, в Києві тут? Да, чи... да. На якій вулиці? Які будуть? Не скажу. Твої прихильниці очікують на Юлю, на її сказати. Да. Ні, слава Богу, все добре. Ти брав участь в «Новій хвилі», в «Екс-факторі» всі пам'ятають, в «Новій хвилі». Не жалкуєш, що взяв участь в тому конкурсі? Бо результат був не дуже. Кажуть, ну, це певні питання. Ну, ти розумію, кажуть, що впозорився сильно. Для тебе не стало таке? Ну, по результату, то да, 100%. Ну, я скажу чесно, що я набрав дуже хороший досвід. Це раз. Але я набрав найбільше це зв'язки. Зв'язки досить добре. І саме головне, що мене поважають. Да, мене поважають там той самий Матвієнко, Крутой і так далі, як автора. І це найголовніше, що ще зробити, Сергій? Наша команда. Та що ви так лякаєте? Що ще зробити? Чекайте. Зато, який у вас костюм був. Мене припахують.
запахує тут. Який у вас був костюм на... Ну, це не мені, це Серж Смолін. Від Смоліна. Я пам'ятаю, ви знаєте, скільки у нас Серж Смолін працював уже за смузі, за яєчню? Він розповідав, що він вам теж... Але він такий добрий, він добротний такий, має пузик. Добротний. Серйозно? Ось це теж добротно. То Смолін чи Смолін? Спробуйте. Ну, пробую цей пурген. Ну що, це ж смачно. Це ж має бути смузі від Юлі Крапівіної, з грушею, з селерою і з чим ще, Юлечка? З бананчиком. І з бананчиком. От таке смузі. Є сили, з'явилося проспівати. Можна? Ну, тоді до агрегату. Маю валити? Аркадій. Дякую. А на кухні зможеш заспівати? Без питань. Давай. З гітаркою. А мені можна, так? Друзі, останнім часом... Чем дойду? Нічого. Останній раз на кухні у нас співав Віктор Павлік. Легендарний Віктор Франкович Павлік, концерт якого відбудеться 18-го... Валерія, зараз не можна! Ні, чи 18-го, чи 16-го. Я коли говорю, не треба накладати звук. 18-го, 16-го чи 15-го, згадаємо це обов'язково. Ліна, ти знову накладаєш звук. Ти мене засмутила, серйозно. Ліна, це називається ведмежа допомога. Ти якщо не вспокоїшся, то ми теж вспокоїмо. А ну давай, спробуй. Спробуй, договорю. Це зараз комусь як наваля... Ви що це зняли чи що? Друзі, отже, смачного всім, хто їсть, снідає, п'є каву. Аркадій Войтюк для вас співає свою пісню. Дурнувато. Дурнувато. Дурнувато, так. Нарешті дурнувату пісню під назвою... Круто. Круто. Дурнувато, це круто пісня. Круто мати долар, круто пити колу і вітатись хай, масень кльовий стайл. Ходити як Ріана, носити тільки Дольче & Габбана. Власну думку май, на всіх ти не зважай. Ось так. А слово забивайте. Чик, let's go. Не парся ти, що не тенький, як всі. Що фото мами в тебе в гаманці. І не айфон дзвенить в твоїх руках. І матюків нема в твоїх словах. Ти носиш те, що зручно, а не модно. Ведеш себе в маршрутках благородно. Не йдеш по правилах, а створюєш їх сам. Біла ворона, плантоні чорний вяв. І тіло ломить та отрута. Ох, як тільки чуєш слово круто, круто, круто. На твоїй кухні співає Аркадій Войтюк, не збирайся, не уходь, ми тебе не пустимо. Я просто старший місяць. Він ще обов'язково. Я не такий старий, як здається. Я супер Валера. Друзі, дочекайтеся, в ранкових курасанах ще буде багато цікавого. А зараз хочеться сказати декілька слів про те, як відсвяткувати Новий рік, піти родиною на гарне шоу. У нас просто є варіанти, правильно? Абсолютно вірно. Але не просто так, вам просто сидіти не потрібно перед екраном. Дайте мені моє, ні? Це твоє. Та ваше, що, ні. Розповідай про кухню. Я б не могла з вашого стакану, що ви. Так от, у нас є пропозиція, щоб не просто так,
так і не просто сумно ви провели це свято. Запропонуємо вам надіслати свої фоторімейки з дитинства. От, наприклад, ви, Аркадій, можете згадати в своєму альбомі, знайти, надибати якусь цікаву фотографію, зробити а потім... Зробити її в реальному часі, і да? Зробити її я в реальному часі. Вночі думав. Серйозно так от, думав. Ви вночі думали? Серйозно думав? Та тому, серйозно. Що ви знали, куди ви йдете. Я поняв. Ви знали, що на ранкових красах. Робіть рімейки своїх фото, якщо у вас є дитячі фото, робіть такі ж самі фотографії от зараз, в теперішньому часі, і надсилайте на нашу сторінку Facebook «Ранкові Курасан». Адже ми прекрасно знаємо, що зараз по всіх інтернет-сайтах, особливо закордонних, ця тенденція дуже популярна, щоб от ви розуміли. Покажемо приклади, як це має виглядати. Є у нас приклади ці, так? От є. Давайте зараз покажемо фотографії, тому що от бачите, от так це може бути. Або ось можете згадати, як ви перевдягалися в різні костюми, або як бавилися з братом чи сестричкою, чи з друзями валяли дурника. Насилайте подібні ремейки на нашу сторінку «Ранкових курасанах». Постіть на своїх сторінках, та ті світлини, які наберуть найбільшу кількість лайків, отримають сюрприз. Сюрприз, а найголовніше, можна сказати, це буде подарунок. Квитки для всієї родини на найкраще дитяче свято до Нового року. Казкову Україну, ні, вибачайте. Від Катерини Шаховської на 28-29 грудня. Свої фотографії ви можете надсилати як на нашу сторінку Facebook, ще раз нагадаємо, ну і звісно, що на сторінку нашого інформаційного партнера конкурсу «Івона» – портал для справжніх жінок. Друзі, і подивіться, будь ласка, у нас є декілька наших світлин з дитинства, декілька наших ремейків. Отже, увага на екрани. Це Валерій Сараула, бачите? Ну, на жаль, не зміг сфотографуватися, комбінезончика потрібного не знайшов. Це Юля Крапівіна, наша красунька. А зараз Ліна Горбач, гляньте. Нічого не змінилося, нічого. Погляд такий самий, наївний. От, але скажу вам чесно. І Славко, дивіться, ви фотографія Славка. Чекайте, чекайте. А коли ж буде розіграш конкурсу? Не сказали? 26 грудня, щоб всі розуміли, ви можете розраховувати на те, що отримаєте цей подарунок. Але найголовніше, читачі Івони будуть обирати свого переможця, і по який подарунок вони отримають. Ну це потрібно читати на порталі. Аркаш, надішлеш нам фотографії? Легенько. Легенько? Ну, легенько, я вже думав. З м'ячком, я і з м'ячком, я і без пальців. Є кльово, є кльово. На нудистському пляжі отак от. На нудистському? Ні. Там трошки, я поправився просто. А чого ти не поправився? Знаєш, психологи стверджують, коли ти на словах певних там треш носа, це значить вилучили тобі питанням. На нудистському і ти почухав носа. Буваєш на нудистських пляжах? На коїлищі. А буваєш на нудистські пляжі? Ні. Там, де морзі. Нема чим похвастатись просто. Серйозно? Та ні, все нормально. Аркадія, чому ви мене засипаєте? Я тобі хочу сказати, я просто реакція така вона. Судячи з зовнішнього вигляду і сексуальності твоєї дружини, напевно, тобі є чим похизуватися. Дай Боже, дай Боже, так. Аркаш, дай Боже, дай Боже. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. В планах діточки є у вас? Є, є, є. Найближче? По 4. По 4. Трьох? Та ну це ж... Це багато? А кого першого? Хлопчика чи дівчинку? Я хочу хлопця. А Юлечка? Хоче хлопця. Юля буде хотіти хлопця. Слухай, нагадаємо нашим глядачам, що наша сьогоднішня тема – як спати і висинатися. От скільки тобі більше всього, менше всього вдалося поспати в житті? Взагалі? Так, от на X-факторі скільки ви спали? Ну там бувало, що 3 дні підряд от не спали. Спали. Не, не спали. Спали. Не спали. Це серйозно. Робилося там навмисно, чи ви самі готувалися просто? Ні, ну я сам розумів, якщо я зараз це не зроблю, то я вже чекай, не знаю, коли це зроблю. А чим заряджався? Чим заряджався? Скажи, будь ласка, от нічого, от просто не лягав. Просто... А, була одна штука, всякі там, ну, гіменце, як ти кажеш, бьорни і так далі, яке неважливо, да, але печінка садиться жорстко, але принаймні... Аркадій, найголовніше, без горілки пив? Ні, яка горілка? Це там співати треба. Ти що, де? Скажи мені, але буває таке, що знаєш, перенапружився після концерту, чи якийсь стрес, після запису, репетиції, не можеш заснути ввечері? Та ні, я більше всього кайфую. Кайфую після того, я щось зробив. Якщо я так довго щось роблю, значить я щось роблю адекватно, да. Тобто в тебе не буває таке, що безсоння якось не може заспокоїтися? Ні, коли не заспокоюю, навпаки, коли мене от щось не влаштовує, от я щось не можу зробити, оце все, я не сплю, мене вже це все харить. А так далі, я хочу методи, все-таки його доробити. Які якось методи в тебе є от перед сном заспокоїтися, от щоб все-таки налаштуватися на сон, на відпочинок? Я вкриваю комп'ютер і футбольчик рубаю. Серйозно? Ти жайворонок, сова чи голубов? Голубов.
голуба. Чи голуб? Не жайворонок, все стоп. Не жайворонок? Не жайворонок. Сова. Так, чи голуб? Голуб? Ні, не дай Господи. Ні, голуб, ти знаєш, що таке голуб? Ми всі знаємо, що існує жайворонок і сова. А насправді існують ще голуби, які трошечки... От жайворонок, а трошки пізніше прокидається. Трошки пізніше, так. З другим дзвінком цього, будильника. Абсолютно вірно. Знаєш, голуб. Голуб, так. Аркаш, ти підтримуєш Євромайдан? Я підтримую. Підтримуєш? Не запрошували тебе виступити на Майдані? Мене запрошували в Тернопіль. В Києві я поки що не сильно вагаюся, тому що я не маю такого величезного, називається, поки що, статусу і якогось я там вплив. Я не та зірка, яка би... Ну там вже можуть виступити всі. Так, всі бажають. Ну, в принципі, можливо, так. Ну, я не вважаю, що моя думка настільки вже така, знаєш, серйозна. Я хочу, я підтримую, але я останнім часом дивлюся оці, наприклад, мене дуже останні... От вчора буквально я роздратувався страшно, особливо цим постами Фейсбук, наскільки люди зараз починають бути між собою, яка от ця драка йде і так далі. І я вже трошки, той вже там, Леніна знесли, не знесли, і починаються двіжухи, да. Я трошки зараз у цього періоду боюся, і я краще не, поки що, ну, притримаюсь. Притримуюсь краще того, що, ну, мене з'їдять просто-напросто зараз в даний момент, коли всі на агресії, такий левел величезний, максимально за шкалі. Був. Був, да? Був, як тобі атмосфера? Ну, атмосфера класна, і це ніхто цього не забере. Але я скажу, і саме головне, що я дивлюся, що Україна дійсно душа процвітає. Це саме головне. Слухай, ну молодь, є молодь, яку теж запитують, а навіщо вам це потрібно? Ми хочемо в Європу для того, щоб просто... Ну, просто поїздити погуляти, та, мається на увазі. А є молодь, яка усвідомлює, що потрібні зміни. І, ну, до якої ти молоді? Я до того, що я просто хочу кращого життя, і принаймні я бачу різницю, куди нам іти, наприклад, та сама от Росія, да? Чи Євросоюз. Я був там, і я був там. І я бачу, де життя, де рівень кращий. Да, я принаймні я не знаю, в ту сторону тягнуться в Росії, чого тягнуться. Я нічого не бачу доброго. Серйозно. Всі хочуть кращого життя. Ну, звичайно, а для чого ми живемо? Особливо ті, хто дивляться ранкові курасани і продовжуєте їх дивитися надалі. Тому що, можливо, покращення. Напишіть на нашу сторінку в Фейсбук або на телефонний номер, хто вас дратує з ведучих, і ми дамо тому ведучому копняка і поміняємо. Шпіця. Іди копняка, отримай на новинах, проведи новини, буде тобі копняк нормальний. Дякую.